Рада безпеки ООН офіційно рекомендувала кандидатуру Антоніо Гутереша на посаду генерального секретаря організації. Тепер проголосувати за нього має Генеральна асамблея ООН. Колишній прем'єр-міністр Португалії Гутереш впродовж 10 років був Верховним комісаром ООН у справах біженців. На цій посаді неодноразово закликав Захід діяти активніше, аби вирішити конфлікти, які і спричиняють кризу біженців, зокрема і конфлікт на сході України. Чого очікувати від нового генсека, ми маємо нагоду запитати у нашого гостя, постійного представника України в ООН Володимира Єльченка, який приєднується до нас із Нью-Йоркської студії. Вітаю вас, пане посол. Доброго дня. Пане посол, що означає призначення Гутереша для України в контексті привернення уваги ООН до конфлікту на сході держави? Мені здається, що головним є те, що всі сподіваються, ну що Україна, що саме Антоніо Гутереш зможе повернути керівникові організації ті лідерські якості, яких так не вистачало в останні роки. В тому числі, звичайно, що стосується ситуації на сході України і в Криму. Я думаю, що під яким би тиском всіляких факторів не був генеральний секретар ООН, я впевнений, що Антоніо Гутереш зможе бути вище, скажімо, цього тиску і висловлювати дійсно свою щиру думку про те, що він думає. Це він доводив всі 10 років, коли був Верховним комісаром ООН у справах біженців. Ну і, звичайно, коли був прем'єр-міністром Португалії. Ми добре його знаємо. Він користувався нашими симпатіями з самого початку, всі 6 раундів голосування, і ми дуже задоволені таким рішенням. А Генеральна асамблея на початку наступного тижня, я думаю, це вже лише формальність, обере його остаточно на цю посаду. Чи говорили ви саме з Гутерешем про Україну, про ситуацію на Донбасі? Чи були у вас розмови? Так, звичайно, з самого початку року я навіть не можу підрахувати, скільки разів я зустрічався з ним. Більше того, він мав декілька зустрічей з президентом України Петром Порошенком, з міністром закордонних справ, з прем'єр-міністром України. Це було і в Києві, і на полях, на майданчиках різноманітних міжнародних самітів. У тому числі під час Генеральної асамблеї ООН 2 тижні тому. І на всіх цих зустрічах, я можу це впевнено сказати, він уважно вислуховував всі наші аргументи, і його реакція була дуже для нас прихильна. Він прекрасно розуміє, що відбувається. Все-таки ще треба зважити на те, що Португалія є доволі близькою до нас країною. Ми знаємо, що це, мабуть, у Європі найбільш прихильна країна до українців. Недарма там стільки українців працює. І, до речі, у самого Гутереша, як він сам сказав, майже у кожного його знайомого чи родича є українці в сім'ях. Так що він добре знає українців, Україну. Я думаю, що він буде добре розумітися в наших питаннях. Пане посол, у нас буквально 40 секунд. Багато дипломатів переймалися, що Росія може заветувати кандидатуру Гутереша. Що стало причиною такої швидкої згоди в Радбезі? Знаєте, з одного боку, це позитивно, а з іншого боку, я висловлю свою особисту думку. Можливо, вона не буде такою популярною, чи трошки не такою, як комусь це може подобається. Але я думаю, що Росія не затувала право вето, тому що вона вже навколо себе створила стільки проблем, і остання це ситуація у Сирії, що от ще таке рішення щодо Гутереша, воно просто могло вже, ну скажімо, ізолювати Росію повністю. Дякую і тому вам. Вона не наважилася це зробити. Дякую вам, пане посол. Нагадаю, з нами на зв'язку із Нью-Йорка був постійний представник України в ООН Володимир Єльченко.